Але ніхто мені так не допік аж до живих печінок, як така восна баба Палашка Соловіха. І так уже її обминаю, обходжу десятою дорогою, отже ж зачепиць. Якби я під землею лежала, вона б мене капусне і там знайшла. А оце, хіба ж не комедія? Раз Мілями Піцвином заліз у Соловеків город, а мене не біду не було вдома. Приходжу я додому, дивлюсь, а Мілями Піцвинок висить прив'язаний до тину за задні ноги та рапитиці витереться об хворост. Я до його, а Соловіха вже й вибігла з хати на поріг. Як роззявить рота, як покаже залізні зуби. І всяка така, бодай твоє порося, бо вкли з'їли, і бодай ти вечора не діждала, як твій підсвинок поніг мою цибулю. А ви тебе, сила Божа, що відколи живу на світі, не бачила, щоб свині цибулю їли. Глянула я на свій город, а там хоч тобі стебло, все дочиста вирвала Соловіха, вже жінам продала. Ну, тягнулась до неї, а вона як засичить, як гадюка. Ой, люта ж я, люта, не підходь, бо голову провалю по чергові, та на Сибір піду. І я пропаду, але й ти пропадеш. Не втерпіла таки я, пішла до попа і все дочисто йому про Соловіху розповіла. З того часу, як не піду до криниці по воду, вона вже вибігає на поріг і верещить. Попова, сучко, сама вона попова, сучко, бо як поб'є Соловейко, одразу біжить до попа жалітись. І сестра їй була така відьма, і тітка їй була така відьма, і чоловік її злодій. Їй Богу, боюся жити на однім кутку з Палашкою. Не буду я Параска, як вона не доведе мене до гробу, а як не мене до мого Ломелька. Піду до громади, поброшу землю, а як не мене, хоч за 10 верстів от тої Соловіхи. А як ні, то хоч зараз спродайся, пакуйся і вибирайся на Кубанські міста.